По-перше, вітаю з дебютним голом на такому найвищому рівні. Твій коментар по сьогоднішньому матчу. Ну, матч був важкий, дуже багато витратили сил. Дякую за вітання, я дуже радий забити гол. Ну, перемогли в такому важкому матчі, я думаю, результатом задоволені, але по грі ще є претензії, особливо в другому таймі. Що можеш сказати з приводу суперника? Чимось здивував Брейдеблік? Чи ми готувалися до саме до такої гри? Ми готувалися до тяжкої гри, але по ходу матчу у них були зміни. Правий захисник заходив в центр, і це нас трохи збивало з пантелику, але ми справлялися з цим. Так, ну, налаштовувалися на таку гру, на те, що буде бій. Ну, головніше, що ми перемогли. Так.